От ще хочу оцифрувати. Є така в мене пластиночка, вона клеєна. Вот кусок. Вот кусок. Видно тут хорошо. Вот. Вклеєний. Тут вклеєний, дуже затягано. Це Вадим Козін. Колись в мене була колекція Козіна, Вадима Козіна, Петра Лещенка. Я держав її в гаражі на полочці. Що-то там перебирав і часть пластинок, мабуть, штук 15-20 положив на кришу автомобіля. І оставив. А утром без внимання сів і поїхав. Їду, думаю, що вони ззаді сигналять, ці блимають, блін. Що-то літає там чорне. Останавливаюся. Ну, коротше, одну пластинку тільки вдалося знайти. Що... А так всі на отакі кусочки розсипалися. Ну, в общем, тепер, звісно, вже в гаражі не храню такі пластиночки, тому що їх немає. Є другі, ну от іменно Лещенка, в мене зараз нема пластинок, тому що вони дорогі, купити я їх собі не можу дозволити. В принципі, Козіна от осталася одна. Зараз послухаємо. Тоже така вона вже старенька, затягана, ну, оцифруємо. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. На прощанье стать каймою ты на мне узлом стяни, как концы ее с тобою мы сходились в эти дни. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра, милый мой, на груди моей развяжет узел стянутый тобой. Вспоминай, коли другая друга милого любя, будет песни петь, играя на коленях у тебя. Мой костер туманит ветви, искрыгав ночью, ночью нас никто не встретит. Простимся на мосту, ночь пройдет из-под заранок. Будь далеко, милый мой, я уйду с тобой, цыганок, за кибиткой кочевой. Ну, така, кому інтересно, Вадим Козін. Судьба в нього була інтересна. Там вважався королем романсів за Сибірською. Так в Сибірі і закінчив життя. Тут з цієї сторони дружба, зараз послухаємо.